2019-го у Кам'янському повністю реконструювали відділення неврології та патології вагітних у 9-й лікарні, зробили ремонт у 7-й, де лікують пацієнтів після інсульту, та відділення реабілітації дітей з ураженням нервової системи у 3-й міській лікарні. Цьогоріч у планах капітальний ремонт ще в кількох медзакладах міста, зокрема у хірургічному відділенні 9-ї лікарні. Хірургія в 9-й больниці – це одна із основних хірургічних відділень нашого міста, де знаходяться тяжкі больні і проводяться дуже багатопрофільні, тяжкі, великі операції. Тому такий об'єм роботи, як ремонт хірургічного відділення – це дуже великий шаг. У відділенні повністю відновлять внутрішнє оздоблення, замінять все – від санвузлів, вікон і дверей до електромереж. Розпочалася реконструкція і 2 поверхів інфекційного відділення 7-ї лікарні. Тут будуть лежати кишечні болі і віддушно-капельні. Наприклад, корові болі, вітряночні болі, взрослі. Вони потребуються в ізоляції. Тут є бокси. Улучшаться умови, улучшиться ізоляція болих. Готуються до реконструкції і в лікарні швидкої медичної допомоги. Перше за роки існування цієї лікарні міська влада звернула увагу на нашу лікарню, зокрема, і от відділення кардіології і кардіоінтенсивної терапії, які є унікальними в цьому регіоні, які єдині в нашому місті проводять прийом хворих з гострим інфарктом міокарду і гострою кардіологічною патологією. Фахівці кажуть, коли роботи з реконструкції тут завершать, відділення відповідатиме всім стандартам надання спеціалізованої медичної допомоги. Крім ремонту приміщень, палат та маніпуляційних, планують замінити також всі комунікації, закупити нові меблі та обладнання. В даний момент йдуть проєктно-смітні роботи, потім буде проведений тендер і приблизно кінці апреля ми вже приступимо капітальним ремонтом цих відділень. Планируємо закінчити всі ці роботи до Дня міста. Окрім міських лікарень, у поточному році капітально відремонтують і середню школу номер 5. Тут повністю замінять покрівлю та реконструюють фасад. Усі роботи за рахунок міського бюджету Кам'янського. Ірина Акімова, Альона Вєтрова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».